Більш одарених дітей. Більш талановитих дітей я віддаю у спортивний клуб «Волинь». Зараз відвідує 50 чоловік. Вони відчувають, що є дисципліна і спізнюватися не можна. А робити треба все, що каже тренер. Діти займаються і взимку, і ніхто взагалі не хворіє. Двір на Київському майдані у Луцьку – улюблене місце дорослих і дітей. А облаштоване фактично від нуля, з ініціативи лише одного активіста. Свої вболівання він пояснює просто, каже, це професія. Адже в минулому студент Інституту фізичної культури, власкор кількох спортивних видань та військовий. 20 років тому з його легкої руки вдалося провести турнір з футболу між дворовими командами країни СНД. Тоді у змаганні взяло участь майже 70 тисяч юніорів. Це перша площадка з іскусственним покриттям в місті. Це перший майданчик зі штучним покриттям у місті Луцьку. Це було 17 років тому. Ми знайшли з міського бюджету 180 тисяч. Змінили огорожу. Важко давався цей двір. Мешкаю тут майже 36 років. Кожне дерево, ялинки садив я. Був випадок, коли їх просто викопували перед Новим роком і несли додому. Догляд за спортивним майданчиком Микола Дендеберін не полишає ні на день. Щоранку спішить до клумб, береться за газонокосарку. Ще донедавна працюючи в міськраді, а за плечима має дві каденції, зумів домогтися фінансування свого дітища – спортивного майданчика, де займатися спортом можна і влітку, і взимку. Це тут знаходиться футбольний клуб. Ми орендуємо у Луцьтепло. Діти приходять сюди, передягаються. Зараз займаємося утепленням клубу, бо не знаємо, що нас чекає, коли стартує опалювальний сезон. Коли почнеться отопительний сезон. Спортивний напрямок, ремонт доріг і під'їздів, вуличне освітлення в дворах – це ті проблеми, які вирішував депутатським мандатом кілька років. Важко зрушити з місця й проект з облаштування футбольного поля поруч в парку. Десятки років тому тут понад стиром простоє пусткою поле, що могло б слугувати футболістам, бігунам, усім охочим займатися спортом просто неба. Тільки 25 років пішло, щоб убрати ці тополі. Лише 25 років пішло на те, щоб викорчувати тополі. Завдання зараз одне – знайти гроші. 3 мільйони. Умови тут колосальні, екологія для дітей відмінна. У нас немає в Луцьку фактично футбольних полів. Нехай вирішує міська рада. Якби я був олігархом, то давно побудував. За словами активіста, уже навіть придбали спеціальну траву для футбольного поля. Коли об'єкт запрацює, невідомо. Лучанин стверджує, свій час як депутат зробив усе, аби на цьому місці завирувало спортивне життя. Каже, не втомлюється стукати у владні кабінети. Досі тримає спортивний азарт і віра у здоровий глузд і гуманність.